Наразі у зоні АТО дислокується 37 добровольчих військових підрозділів. Тепер вони підпорядковані Збройним силам України, а спочатку складалися самостійно з людей, які вирішили стати добровольцями. Я з перших днів дружині з дітям сказав, що якщо вони, не я, не такі, як я, не підуть захищати, то ця війна докотиться до нас. Я до кінця, поки це не закінчиться, я буду захищати свою батьківщину, землю. Своїх дітей, дружину. Олег Бусинь один із перших криворізців, хто став добровольцем. «Золоті леви, Чорна Сотня. Це був батальйон з Майдану. Ми приймали участь от іменно в затримані штепи. То тобто, є голови місць віконкома Слов'янська. Після контузії Олег Бусень пішов служити у частину. Пишається тим, що став одним з ініціаторів руху подаруй дитині сходу книжку українською мовою. Змінив свого часу мирну професію на військову, і офіцер частини 3011 Сергій Дорош. Прийняв для себе рішення поновлюватись на службі. І саме в національну гвардію, там де служив до того. Найважчі моменти ну, після 32-го блокпоста, все решта курорти. Валерій Кожухар, Микола Замковой, програма цей день.